І майже мільйон гривень вкрали псевдопенсіонери в Донецьку. 3 роки поспіль семеро зловмисників підроблювали стаж роботи, документи та печатки, аби отримувати підвищену пенсію. Тепер за збитки, заподіяні пенсійному фонду, злочинна група на 3 роки наблизиться до старості за ґратами. Сам організатор не установлен. Лица просили його поділити дану справку для предоставления в пенсионный фонд. Допускаем, что фактов значительно больше. На данный момент служба ГСБ проводится проверка. А что мне делать? А работы нема, никуда не берут. Что мне остается делать? Мне знаю, что рано или поздно все равно попадусь.